Тут на шахті «Лісова» страйкують гірники. Частина під землею, частина на поверхні. На шахті повністю припинено видобуток вугілля. На поверхні страйкує приблизно сотня гірників. Люди не мають за що харчуватися, купити ліки елементарне. І все, що я хотів сказати. Зараз нас тримають так само, як за рабів. Рабам давали їсти колись, щоб могли працювати, а нам дають по 10%, щоб ми мали змогу їхати на роботу. 31 гірник страйкує під землею. Їх достала просто така ситуація. Я розумію, що ціни ростуть, за газ треба платити, за електроенергію треба платити, за навчання дітей треба платити, а вони ніби ходять на роботу, заробляють гроші, а по факту нічого немає. Гірникам шахти «Лісова» не виплатили зарплату за листопад, заборгували за вересень і жовтень. Будемо боротися до останнього, поки не виплатять повністю заборгованість. І не обіцянками, якими нас кормили вже не один місяць, не один рік, то вже було. Там того року вже, слава Богу, вчора була річниця, як теж бастувала 6-та шахта. Теж таке же саме було. Обіцянки, одні обіцянки. Будемо боротися до останнього. Сьогодні відбулася зустріч керівництва шахти з керівництвом області. Мова йшла про те, що хоча б був графік. Складений графік погашення заборгованості. Поки ніхто нам такий графік не обіцяє. Адміністрації ми сьогодні звернулися, вони понаписували листи до прем'єра, до президента, звертаються, щоб про наближення коштів. Ну, поки реально на виході інформації поки ще немає. До 24 числа має відбутися розрахунок за рахунок бюджетних коштів, які прийняті парламентом і 1,4 мільярда. Тобто до 25 числа, до 24-го має бути 100% розрахунок вересень, жовтень, листопад місяць. Сьогодні на шахті відбулися збори колективу, де обговорили наступні дії шахтарів. У нас є там 1000 чоловік на шахті працює. Тоді інша форма акції. Ну, це є маса. Я не говорю, що пропоную інше. Шахтарі кажуть, продовжуватимуть страйки, поки їм не виплатять заборговану зарплату. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.